Вітаю! В мене з'явилися два нових тони від Dior Forever Skin Glow та Forever Skin Wear. Сьогодні я хочу їх нанести та розповісти свої враження за них. В Forever Skin Glow в мене колір 2N, а в Wear 2,5N. Я їх тестувала десь 3 дні кожен по 10-11 годин. Цього мені вистачило для формування своєї думки. Давайте відразу перейдемо до нанесення. Це Dior Forever Skin Wear, колір 2,5. В нього достатньо щільна текстура. Шляхом спроб та помилок я знайшла, що його краще наносити пензлем. В мене такий no-name пензель. Якраз добре можна бачити, як він достатньо гарно перекриває всі недоліки шкіри. На мені немає жодних праймерів, тільки догляд. Мені дуже подобається, який він дає фініш, він відразу фіксується і вже не прилипає. І це половина обличчя з Wear і без. Колір трошечки для мене затемний, він ще окислюється і стає ще трохи темніше. Dior Forever Skin Glow має майже таку саму консистенцію. Це колір 2N і він трохи світліший. Я його буду наносити спонжем, тому що пензель дає розводи. І так виглядає тон Glow. Почнемо з упакування. Мені подобається, що для кожної форми різне скло. Тут воно матове, а тут глянцеве. Мені трохи не подобається, що важко одягається та знімається ця кришка, але, можливо, з часом вона розходиться. Вони трошечки окислюються. Це Wear, а це Glow. Це я нанесла на початку відео, а це вже зараз. За допомогою AI я створила декілька картинок, які наглядно характеризують їх формули. Як можемо бачити, матова формула, вона більш крихка, і хоч спочатку вона дає дуже гарний блюрячий фініш, але протягом дня вона починає тріскатися, і саме це ми можемо бачити на тесті з носіння. Glow формула, вона більш рухома, і вона рухається з вашим обличчям, і вона, на мою думку, краще носиться. Я не хімік, але приведу тут результати свого невеличкого дослідження щодо інгредієнтів. Найбільш спірний інгредієнт в тонах – це алкоголь. Алкоголь буває двох виглядів – з маленькими молекулами та з великими молекулами. Саме в цих тонах тут алкоголь з маленькими молекулами. Це означає, що швидко випаровується, і саме це ми бачимо в нанесенні цих тонів, вони дуже швидко фіксуються. Також цей алкоголь дозволяє іншим інгредієнтам швидше проникати в шкіру, але це стосується як і гарних інгредієнтів, як ніацинаміди, так і не дуже гарних інгредієнтів, як парфуми. Парфуми можуть викликати чутливість і подразнювати шкіру. Так само, як і алкоголь. Ми не знаємо, скільки тут концентрація. Наприклад, жирна шкіра може приносити більшу концентрацію алкоголю, а от чутлива та суха шкіра – меншу концентрацію. Тому тут ви дивитесь для себе, чи ви чутливі до цього елементу. І я вставлю картинку, як ніацинаміди працюють з іншими інгредієнтами. В матовій формулі SPF 20, а в глові формула SPF 25. Особисто мені не подобається додавання SPF-ів, по-перше, тому що це призводить до збільшення вартості, і по-друге, це те, що тони можуть швидше зіпсуватися, тому що протягом часу стабільність SPF-ів падає. Якщо в мене є тона, яким 4-3 роки, з ними все нормально, вони без SPF-ів, то є вирогідність, що ці тона зіпсуються. Далі я покажу тест з носіння. Цей тест проводився без праймерів і без пудр, і також я намагалася не чіпати своє обличчя протягом дня. Як можемо бачити, я нанесла свій макіяж о 8 годині і зняла його десь близько 7 години. Тобто
біля 10 годин я відносила тона. На початку мені дуже подобався wear, але протягом дня, як можемо бачити, він починав тріскатися і сухо виглядати. А от тон Glow і спочатку, і в кінці виглядає майже однаково, тільки збільшився саме такий вологий фініш. Звичайно, я хотіла б його вже припудрити, але не стала цього робити. І навіть так він виглядає достатньо гарно і взагалі не порушив свою структуру. І не виглядає сухо. І такий невеликий висновок, ці тони мені сподобалися. Матовий тон я б носила більш на якісь івенти, де потрібно бути там до 5 годин. А от тон Glow я б носила на кожен день, тому що він виглядає дуже натурально, навіть після 10-ї години. На цьому в мене все. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим та корисним. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.